На подвір'ї Володимира Громніцького кілька голуб'ятень, де живуть та клюють зерно різні породи пернатих. Серед них є рідкісні якоці, французькі кучеряві, білосніжні, кольорові, в пелихатих чобітках голуби. Але господар найбільше любить птахів-метеликів, які мешкають на горішній голуб'ятні. Це справжня голуб'ятня. Миколаївськими високольотними неможливо не замилуватися. Граційні рухи крил справді нагадують політ метеликів. А летять ці голуби в таку височинь, що неозброєним оком їх і розгледіти уже неможливо. А щоб крилені могли долати такі відстані, господар щодня готує для них збалансований корм із семи зернових та мінералів. Кукурудза, пшениця, ячмінь, соняшник, горох, просо і ріпак. Вони люблять таке, як пісок, крейда, сіль, глина і мілкий гравій, ракушняк особливо. Птахи мають гарний апетит і щодня з'їдають чимало зерна та овочів, каже чоловік. Але він не шкодує, бо вважає, не все в нашому житті раціональне. Має бути і щось винятково для душі, як голуби та багато інших птахів, таких як хвилясті папушки чи павичі, та рідко хто птахівника розуміє. Нащо тобі так багато всього, яка від чого жити? Це я від цього, ну так, шуткую ніби. Ну і це в крові. Люблю дивитися, любуватися птахами, розумієте? І ніде від цього не дінеся. І це все своє життя. З цим лягаю, з цим встаю, як кажуть. І знаходить у бездоганних витворах природи втіху і радість, схожі на яскраві дитячі мрії птахам злетіти в небо. Світлана Поробок, Юрій Чорний із Смотрича, Кам'янець-Подільського району, для інформаційного випуску.